Власне, днями італійська газета «La Repubblica» публікував матеріал, де йдеться про те, що США нібито доносять до своїх союзників і уряду України сигнал про те, що після звільнення Херсону можуть розпочатися перемовини між Росією та Україною, поновитися точніше. От хотіла б вас уточнити, чому саме Херсон Штати зараз бачать тією відправною точкою, з якою може поновитися переговорний процес? Я би спочатку скажу, я би не довіряв відразу, так би мовити, апріорі будь-яким повідомленням преси, навіть західної преси, і навіть такій поважному виданню італійському, як La Repubblica. Те, що вони можуть говорити чи писати, що Штати так говорять, ну, не обов'язково Штати так думають, не обов'язково Штати так саме в такому формулюванні пробують доносити якісь свої думки чи позиції до українського керівництва. Але є такі обставини. Перш за все, єдиною стороною, яка зацікавлена в переговорах от тут і тепер, буквально відразу, є Російська Федерація. Ні Україна в цьому не зацікавлена і про це говорить, ні Сполучені Штати, насправді, Європейський Союз в цьому теж не є зацікавленими. Так хочуть видати за їхню зацікавленість російські якісь спікери, політики, експерти, вони вважають, що Захід теж мав би бути в цьому зацікавлений. Ну і як зацікавити Захід? А давайте спробуємо поговорити після здачі Херсона. Те, що відбувається зараз на Херсонському фронті, воно має всі ознаки підготовки до відходу російських військ з награбованим майном, принаймні, це як елемент, один з доказів, на інший берег Дніпра, на лівий берег Дніпра. І чому час підтискає? Бо починатиметься зима, і ці всі переправи, пароми тимчасові, вони будуть все гірше і гірше працювати, і забезпечення російських військ на правому березі буде страждати, воно вже страждає, буде ще більше страждати. І для того, щоб зберегти принаймні частково життя цих воєнних, військових російських, їх потрібно буде все-таки евакуювати. І це розуміють всі. Ну, вони, звичайно, можуть загинути там десь в Херсоні чи в полях під Херсоном, і, можливо, російському керівництву їх не буде дуже шкода, але все-таки самі вони теж розуміють, що їм потрібно звідти відходити. Це, і оскільки такий відхід, на мою думку, росіянами, російським політичним керівництвом вже передбачається, готується, то чому не використати цей, як вони казали, жест доброї волі в випадку відступу зі Зміїного, таким вони користувалися такими словами, да? Жест доброї волі. Жест доброї волі виходу з Херсонської області, чому не використати для того, щоб почати переговори з Україною про те, щоб визнати за окуповані Росією території за Росією. Да? Чому ні? Ну і можна відповідно апелювати до Вашингтона, до Брюсселя, не знаю, там, до Рима, що це начебто хороший шанс для того, щоб почати переговори. Але ні, це недостатня умова насправді для переговорів. Це не означає, що росіяни будуть готові залишити всі окуповані ними території. Звичайно, ні. Без нанесення їм дуже відчутної, дошкульної воєнно-політичної поразки вони цього не зроблять. Тому, а такі поразки наносяться не стільки за столом переговорів, скільки на полі бою. Тому я думаю, що така хвиля повідомлень про нові переговори між Україною і Росією, цю хвилю гонять саме російські спецслужби і використовують для цього інформаційний простір, в тому числі західних країн, видаючи свої бажання за якісь американські там чи західні. Пане Володимире, хотілося уточнити, в такому випадку, якщо це дійсно справа російських спецслужб, як тоді пояснити, власне, ці заяви, які лунали від Макрона, які сьогодні пролунали від Ватикану, про те, що вони навіть готові надати майданчик для перемовин зі свого боку. До того були різні там закиди, так само от приїжджав до Києва президент, не пам'ятаю, африканської країни, власне. Так,
Гвінеї-Бісау. І, власне, так само була цей меседж і звідти лунав. От як це пояснити тоді? Ну, на Заході ніколи не бракувало бажаючих взяти участь в якихось переговорах. Тим більше виступити посередниками, запропонувати свою країну як територію для якоїсь зустрічі. Тут величезна конкуренція. У нас немає, нам не бракує таких посередників, принаймні. Ми пам'ятаємо, довгий час цю функцію виконувала Білорусі президент Лукашенко. Потім у нього цю естафетну паличку прийняв президент Туреччини Ердоган і доволі непогано теж з цим справляється. Багато інших є бажаючих проголосити себе миротворцями. Надходять сигнали, перш за все, я скажу, оскільки Росія в цьому зацікавлена, більше ніхто, то вони йдуть з Росії. Але вони поширюються на Заході, це сигнали про переговори. І відповідно мають відгук в західному середовищі, що чому ні, давайте поговоримо. Але той самий Макрон говорить, що зараз не час для початку переговорів. А коли буде час, будуть вирішувати в Києві, а не в Москві чи в Парижі. Той самий Джейк Саліван, який відвідав Київ минулого тижня, радник з питань національної безпеки президента Байдена, він теж офіційно на прес-конференції сказав, що ні, ми не тиснемо на Україну і не вимагаємо вести переговори. Україна сама має вирішувати, в який момент і з ким вона зможе чи захоче вести ці переговори. Тому Папа Римський – це взагалі окрема історія, це, звичайно, він глава держави, Ватикан, але його висловлювання останніми роками не можуть його характеризувати як людину, яка серйозно розбирається в питаннях війни і миру між Україною і Росією. На жаль, він дуже далекий від цієї проблематики і має дуже спотворені про це уяв... спотворені, недостатні уявлення, скажімо так. Тому я не бачив би ці заяви як докази чогось, що щось там десь в глибині чи підпіллі, в невидимій частині політики відбувається. А власне, якщо говорити про Херсон і те, що Росія фактично готується до того, щоб здати місто і, власне, повернути його розграбованим, власне, назад Україні, фактично. А чи означатиме це повернення, певне затишчя на фронтах, на деякий час, можливо, там, на той же період зими, чи, може, менше, наприклад? Наскільки я розумію, Україна веде зараз стратегічну наступальну операцію. Вона поширюється по всьому периметру чи по всій протяжності фронту, від Харківської області до Херсонської і Миколаївської. Тому якісь певні успіхи на одному з напрямків, вони зовсім нічого не говорять про те, що має настати якесь затишчя чи зміна на іншій частині лінії фронту. Що стосується Херсонщини, я ще раз повторюся, я вважаю, що росіяни просто фізично не зможуть утримувати цю територію в умовах зими. І тому вони або залишаться там і загинуть, або встигнуть звідти якимось чином евакуюватися. І вони це зараз показують, що вони готуються до того, щоб закріпитися саме на лівому березі Дніпра і використовувати цю річку як певну оборонну споруду. Навіть об'єкт, оборонний об'єкт. Тому далі відступати вони поки що не хочуть. Звичайно, що для нас була б дуже вигідна ситуація, якби фронт на Херсонщині обвалився раптово в якомусь несподіваному місці, і ми б і російський відступ був би хаотичний і безпорядочний, і ми могли б скористатися цим і безперешкодно зайти на лівий берег і продовжити наступ напрямок Криму. Але швидше за все, такого щастя у нас не буде. Росіяни це розуміють і до цього готуються, буде очевидно якийсь момент на зупинки бойових дій саме на цьому Херсонському напрямку по лінії Дніпра. Але це не означає, що що український наступ може зупинитися десь на Луганщині, чи, наприклад, початися десь на Маріуполь, чи початися десь із Запоріжжя, наприклад, вздовж лівого берега Дніпра, там, на Мелітополь, чи на Енергодар, чи ще десь. Це зовсім цього не означає. Це буде лише тимчасове якесь закінчення операції, воєнної операції, саме конкретно на правому березі.
березі річки Дніпро. І зовсім нічого не означатиме про кінець чи призупинення війни, бойових дій і перехід до якихось переговорів. Тут предмету переговорів не з'явиться від цього моменту. Скоріше за все, Росія собі намагається таким чином якусь певну паузу взяти, да, і підготуватися до там накопичити сили, наскільки я це розумію. А за що в такому випадку, от якщо ви кажете, що зараз немає предмету перемовин, що саме Росія бачить цим предметом, власне, ну, зважаючи на її позицію зараз на фронтах, і власне, що Україна саме знаходиться з позиції сили фактично. Про що може бути перемовини і чому от власне ці заяви лунають з російського боку, зокрема, от ледь не там не щодня про те, що ми от готові до перемовин, тільки поговоріть з нами. Про що йдеться? Що може з вами в тилу України живемо і відчуваємо, що ми постійно знаходимося під ракетною загрозою. Знаходимося під загрозою ракетних обстрілів або нальотів цих безпілотних літальних апаратів, да? Шахідів і так далі. То, в принципі, цим, а також ну, загрозою там якось ядерного удару, застосування, загроза застосування ядерної зброї, цим росіяни можуть торгувати і шантажувати нас. Тобто в обмін на те, що ми не будемо запускати ракети, ви там не наступайте, умовно кажучи, на нас, на півдні України. Але ж це давайте зафіксуємо лінію. Ну, про що хочуть домовитись росіяни? Вони хочуть домовитись про те, щоб зафіксувати лінію розмежування і зберегти свій контроль над окупованими територіями, там, де вони можуть цей контроль зберігати. Ну, думають так, що можуть зберігати. От. І відповідно для нас це не є прийнятною умовою. Україна не буде торгувати територіями. Це неможливо для України. Те, що росіяни думають, що вони змусять Україну цими обстрілами, руйнуванням цивільної інфраструктури піддатися на це, ну це хибний розрахунок. Ці моменти вже давним-давно пройдені, проїхані, і повороту до них вже не буде. Якщо говорити про Захід, і, ну, гіпотетично, оскільки я розумію, як ви сказали, що зараз вони не готові до перемовин, але все ж таки хотілося б розуміти, наскільки, ну, якщо допустити ситуацію, коли Захід, то там в певний період часу все ж таки от буде він вважати, що там можна вже переходити до перемовин, власне, чи будуть, а Україна буде інше ставлення, власне, ну, Україна все ж таки буде зосереджена на тому, щоб повертати свої території до кордонів 91-го року. Чи є якісь у Заходу саме механізми, аби на нас, ну, нас примусити, грубо кажучи, до цього? Ну, фізично примусити вони не можуть, але вони могли би нас стимулювати там до таких речей, ну, якимись натяками чи погрозами припинити фінансову допомогу, припинити військово-технічну допомогу. Це вони могли би гіпотетично робити, але ну, це теж фантастично звучить, бо з якого дива їм це робити? Яка загроза для Заходу від того, що Україна перемагатиме Росію? Да ніякої. Єдине, що колись де на якомусь етапі на Заході може виникнути ну, така думка, що повний розгром Росії може бути великою проблемою для Заходу. І перш за все проблемою в стратегічному суперництві з Китаєм, щоб повністю віддати розгромлену Росію на засвоєння цієї території і її території і ресурсів китайцями, ну це може бути гіпотетично, десь там стратегічно невигідно Заходу чи Європі десь протягом якихось найближчих десятиліть. Але це не означає, що від того, що Україна звільнить свої власні території, має настати якийсь колапс всередині самої Росії. Він може настати, може не настати. Гарантії цього, що він настане, точно немає. І ну, якщо, звичайно, українські збройні сили підуть штурмовим походом десь на Москву, то тоді, очевидно, Захід уже може ну, засовуватися, засумніватися, чи не наблизиться крах Росії повністю і відкриє шлях до неї Китаю, наприклад. Угу. Це я вже так напівфантазую і жартую, але десь таке стратегічне якесь побоювання, розрахунок можуть мати місце. Але ще раз повторюся, що це не йдеться про наслідки звільнення окупованих українських територій. Це ніяким чином не може вплинути на
це не загрожує Росії як такій, да, існуванню їхньої держави. Їхнє існування їхньої держави загрожують їхні внутрішні власні процеси політичні, а не звільнення Україною окупованих територій. Це інша історія. Що Росія, да, власне, ну, за певних обставин все ж таки дійде до того, що там не те, що доведеться, а власне, що будуть розглядати взагалі варіанти перемовин, ну, хоча б проміжкових якихось, наприклад. А у мене от питання, за що в такому випадку може торгуватися саме Росія, власне, що вона захоче за собою залишити в такому випадку? Ну, звісно, що не всі території, так чи інакше, ну, Україна і Захід, власне, їй не віддадуть, звісно, а чи буде якийсь умовно компроміс, на який згодиться Росія, і, ну, гіпотетично могли би, можливо, там міг би згодитися Захід, наприклад. Знаєте, Анастасія, справа в тому, що ця війна зайшла вже в таку стадію, коли компроміс неможливий, і коли вийти з цієї історії зі збереженням обличчя неможливо. Це все вже фантастика. Переговори, компроміси, поступки – це, ну, на тому рівні конфлікту, в якому ми зараз перебуваємо, це фантастичні речі, і вони неможливі. Ну, тобто я не бачу жодного простору тут для якогось компромісу, оскільки війна носить екзистенційний характер. Тобто метою Росії є знищення України, метою України є збереження України. Як тут знайти компроміс? Тут пригадується фраза Голди Мейер, прем'єр-міністра Ізраїля, що вороги хочуть нас вбити, ми хочемо жити. Тут небагато простору для домовленостей і переговорів. Так і зараз, так і тут є. Тут не більше того, я б взагалі не наполягав би на тому, щоб ця війна могла б, ну, повинна обов'язково завершитись якимось договором і якоюсь угодою. Це може бути зовсім інакше, як, наприклад, там у війні між Японією і Росією до сих пір не існує договору. Війна закінчилася вже там 60 чи 70 років тому. Більше 70 років тому, а договору так і немає. Причому її відносини є, а договору немає. Так само і в нас може бути. Ну, я не думаю, що так довго проіснує Російська Федерація, але принаймні у нас не повинно бути якоїсь ідеї фікс, що нам обов'язково повинна бути якась договір чи угода з Росією. Тим більше ми розуміємо і знаємо на своєму досвіді, що Росія не дотримується договорів. Наша задача – це відновити наш фізичний контроль над територією України, яка окупована Росією. Що буде робити Росія в цьому випадку? Це її проблеми. Ми про це не повинні турбуватись. Про це повинні вони були думати перед тим, як розпочати цю війну. Як вони будуть? Вони ж не припускали думки взагалі про те, що вони можуть отримати поразку в цій війні. Не припускали. Тепер вони над цим повинні задуматись і повинні вирішити для себе, як їм в цій ситуації бути. Вони ж повключали всій склад на рівні Конституції окуповані території. Як вони будуть виходити з цієї, коли, якщо вони не будуть їх контролювати фізично? От як їм виходити? Змінювати Конституцію знову? Чи змінювати керівництво, чи змінювати взагалі державність, чи змінювати взагалі формат існування Російської Федерації, розпускати на окремі суб'єкти Федерації, знімати взагалі цю проблему таким чином. Тобто я тут не бачу простору для компромісу. От гуманітарні питання, там переговори, де ведуться, обмін заручниками, там це можна робити, чи військовополоненими. А політичні переговори, ну, для них немає простору. А от, до речі, я хотіла уточнити, ви от згадали про те, що Росія закріпила у себе в Конституції окуповані території, нею там південні в тому числі. Якщо вона виходить з Херсону, власне, як вона, ну, що це означатиме? Вони фактично що, тепер будуть викреслювати кожне місто, яке вони втратили фактично? Я не знаю, як вони будуть реагувати на цю ситуацію, чесно кажучи. І думаю, що вони самі не знають, як їм на це реагувати. Я думаю, що це колосальна помилка, ну, не просто помилка, злочин, і злочинна помилка, якої вони припустилися. Але ще раз повторюю, нас це не повинно турбувати. Це з точки зору міжнародного права і України, це їхні включення окупованих територій в Конституцію Росії нас не хвилюють. Вони для нас є нікчемними, ці рішення. Тому як вони внутрішньо всередині Росії будуть оформлювати здачу цих територій, це їхня внутрішня проблема, в яку ми не будемо втручатися.
Та як хочуть, так і визнають. Що дійсно, ну от як ви згадали, що на певному етапі гіпотетично є, може так бути така можливість, коли там Захід піде до того, щоб ну не щоб Росія повністю не втратила обличчя, скажімо так, да? А в такому випадку, от питання Криму. Я так не говорив. Росія не Захід вже не зацікавлений в тому, щоб Росія не втратила обличчя. Але що вона але ж він не зацікавлений фактично в тому, щоб вона повністю розвалилася, бо це буде така незрозуміла субстанція. Чого не хотів би Захід, це неконтрольованого розпаду. Так. Але контрольований розпад він. Я тоді хотів уточнити щодо Криму, власне, питання. Бо якщо інші території, власне, і Україна на тому були заяви з цього приводу, що там до 23 числа, що не до 23 лютого щонайменше повернути, потім вже всю територію до кордону 91-го. Питання з Кримом. Як тоді може вирішуватися? Чи буде Росія наполягати на тому, щоб залишити його за собою, фактично? Вона може наполягати, але питання, чи вона зможе його фізично утримати. Це від розподілу сил на полі бою буде залежати. Але своїми рішеннями останніми про включення складу Росії окупованих територій Херсонської, Запорізької, Донецької, Луганської областей, вони, росіяни, фактично урівняли в правовому статусі, своєму російському правовому статусі, їх з Кримом. Тобто, що Крим, що ці окуповані території тепер з точки зору російського законодавства не відрізняються. Вони всі вважаються ними частиною Російської Федерації. Тому якщо ми звільняємо Херсонщину, то це так само ми звільняємо Крим на тих самих умовах. Якщо, наприклад, да, дійде до того, що ну там можливо Україну схилятимуть за певними умовами, про які ви згадували, про те, що там обмежать нам допомогу, можливо, там будуть принаймні цим шантажувати. Власне, чи є в нас зі свого боку варіант для маневру? Чи можемо ми, умовно кажучи, зараз відмовитись від переговорів, чи, власне, від тих умов, які нам, можливо, спробують нав'язати? І, власне, що ми тоді отримаємо, якщо відмовимося? І ну, будемо так само категоричні і далі, поки от не повернемо територію, власне, як це може бути сприйнято? Перше, якщо ми не будемо сідати за стіл переговорів з нинішнім російським керівництвом, ми не будемо визнавати їхню владу на окупованих територіях. І ми цього не будемо робити. Навіть якщо Захід припинить нам надавати допомогу військово-технічну чи фінансово-економічну, все одно ми цього не будемо робити. І таким чином це питання буде продовжуватися в часі, і ну, час буде теж таким фактором. Рано чи пізно Захід або Україна укріпиться економічно і продовжить відвоювання своєї території вже своїми власними коштами, своїми власними можливостями. Або Захід переоцінить, ну Росія щось зробить знову таке, що Захід змусить надавати Україні по-новому цю допомогу. А Росія змусить, тому що на ці переговори нинішні на нинішньому етапі потрібні лише як передишка для того, щоб підготуватися до подальшої експансії. Якщо Захід, я не вірю в це, до речі, зразу кажу, але якщо на Заході хтось повірить і вирішить по-новому домовлятися з Путіним, Кремлем і Росією, то це буде знову відкладена війна, відкладений конфлікт, який знову почнеться через декілька років. Знову він почнеться саме російським нападом.